Marco, Katowice. I'm very happy to be here in this magnificent city of Poltava and in the Poltava region, Poltavsha. Доброго ранку всім. Я надзвичайно рада, я щасливий бути у цьому прекрасному місті Полтави і також на Полтавщині. It's very good to start the visit with meeting with the leaders керівництво області. Дуже добре розпочинати візит із такої зустрічі, яка у нас щойно відбулася із керівництвом області. We went through all the most important issues that are on the agenda for us today. І під час зустрічі ми обговорили усі найважливіші питання, які стоять у нас на спільному порядку денному.